оповідає о тим, як в Раджа-гопі услышали флейт Кришни. І дуже чудовна бхава появилася в їх серцях. На Ілі гопі кохаєм Гопіната. Хто показує Шукадева своїм описує Шукадева. Рада, іди сюди. Jedna z samych szczęśliwych gopi, Shri Radha i inne usłyszeli flet Govindy. Ten flet on obudzi miłość w sercach każdego. Гопі споткалися зі своїми колежанками і почали одна другій оповідати о тим. Гопі оповідаємо о своїх учуттях в укрутий спосіб. Оповідаємо так, що навіть її колежанка не може до кінця зрозуміти, що вона має на мислі. Каждая гопи описывала сводочь пенькности Говинды по-своему. Вчера мовились мы о том, как Лалита и Вишака пришли до Кришны, чтобы дать ему лист от Радарани. Як ми можемо оповідати йому о тим, що чує наша колежанка до нього? Мусимо їй помочь. Але Говінда укрив своє правдиве учуття і видавався таким брутальним. І Мадумангал так теж грав в тому грі з Кришною. Подігрівав йому. А сам мислив Кришна, що теж має учитися до Радарані, де би він не пішов, всюди відео. І та гірлянда від Радарані, він повідав, хіба в тій гірлянді є якісь чари, і для того не можу її убрати на себе. Але випадково он сделал себе своем гирлянды, а сам убрал гирлянды Радарани. И Вишака пришла до Радарани с гирляндом Шри Кришны. Лалита поведяла, а я пойду до Пурнамаси Деви и оповем ей о всем. И запитам, что мы робить. И так две колежанки пошли в разные стороны. Радарани есть очень мудра. Забачив Вишака, вона все зрозуміла. Вона зрозуміла, що її колежанкам не удалося нічого. Забачте, як Шріла Прабхупада може описати в тому трансцендентальному расі. Забачте на той версет. О, колежанко! О! Мовив Вишака. Для того, щоб споткатися з ним, я боялася, щоб старші не побачили мені. Балася. А, то Радарані йому від Вишаки. Щоб споткатися з ним, я навіть тебе заангажувала. Я відчула свою вірність. Свою чистость. Все мені вже, то не має значення для мене. Але що ще стало? До тієї пори я в розлуці з Кришною. І вона
upadła i straciła przytomność. Пожутила, Радарані мовить, пожутила свою незломность. Як я може далі, не могу далі жити, і стратила притомність. Ішака втеди дуже швидко подошла до неї і піднесла гірлянди до її носу. То була гірлянда Шри Кришни, Кришна Прасаді. Коли Радарані почула аромат тієї гірлянди, притомність вручила до неї, вона одразу встала, почув аромат цілого віду з тієї гірлянди, вона одразу вручила до життя. Повідала б, о, колежанко, я ж не можу далі жити. Боговинда не прийом мені. Дісяй апуши то тяло. Але вона не вона так помислала, але безпосередньо не повідала то до Вишакі. Бо помислала, якщо я то повім, то вона не дам мені пусть до Ямуни і жутиться до неї. Вона тільки повідала, хоч, ідемо до Ямуни і будемо збирати там квяти. Коли Кришна плывав в Ямуні і дуже довго був в її водах, потім вийшов і 12 сонць вийшло, щоб огріти тіло Кришни. І йому сталося гарно, і його пот почав текнути до Ямуни, і то місце є дуже святе. І Радарані повідала, хоч йдемо до того місця, там є огород хібіскуса, підемо там, де було 12 сонць, і там будемо збирати квяти. По другій стороні ми до Мангал мовить до Кришни. О, браті, повідялось Лаліці Вишакі, щоб вони йшли. І віж, що з того буде? Отжутив Радарані і мислив, що вона буде хотіла далі жити, і швенці не ми могли їх знайти. Це буде. І Кришна мові. Послухай мене, браті. Напиши їй відповідь. Нема іншого вийстя. Радарані написала до мене лист, і я напишу до неї теж напишу їй відповідь. Повість мій Манумангал, чи ми маємо щось, на чим ми можемо написати лист? Чи маємо щось, на чим написати цей лист? О, ми можемо, о, мій колега, ми можемо написати їй лист тими кольорами з квітів хібіскуса. Хоч до того огороду, де квіти хібіскуса. А ще, опроч того, що можеш написати кольорами хібіскуса, а можеш ще заграти на флеті, а лепі зробити і то. А я бендися старав знайти якомусь колежанки Радарані. Може, якась з її колежанок прийде збирати квіти, і я виповню твоє прагнення, Кришна. Я зроблю для тебе то споткання спреджі, відзе твій стан. Моє серце теж плаче, коли віде, як ти терпиш. Для того, прошу, заграй на флеті. Тоді Кришна почав грати на флеті. Його уста дотикають флет, його серце виповнене
анурагом дарадирани. И за помощью этой анураги он гра на флете. Для того сама анурага выходит с того флету, как мелодия. Тен звенк всюду расплывает по небу. Ветер разносит этот звенк. Флет, то есть шабда браман. Звенк флета. Та мелодия выходит из уст Говинды. Со день он гра на флете, и гопи слышим том мелодии, але дисяй, та мелодия инна, бо то песнь милости до Радарани. Он отжутил Радарани. И Радарани каждый момент тратит притомность. Слышь он тен флет дисяй, ник не может стать спокойнее. Дисяй, флет, та мелодия флету, она яко тисянце шау купидина, входим в сердца гопи. Тили дни они укрывали своё привязание до Кришны. Они подонжали дхармом, робили всё, что хотели, але дисяй уж ошалявы от той мелодии. Выдавалось, что если гопи не оповедзом комусь о своих учутях, то их сердца так будут разорваны на шонстке. Але и Радарани мысляла, с кем я могу поделиться этими учутями? Только со своими саки. И так гопи начинают оповедать свои учутия до своих саки. Але они не мовим о своих учутях так... Так безпосредньо они не мовим о тих учутях, а так укрито оповідаєм до своїх колежанок о тих учутях. Так они мовим. Для чого моє серце так паліще? Для чого чує тіле болі? Кришна Андамай, Радарані Андамай, а всі гопі, то Нандасакі? Але для чого втелили тілі вес, тілі болі, тілі розвонки? Все, що зв'язано з Рішьяма Сундарем, то є сводки. Його гри, сам сводки, він дуже сводкий хлопець. Колор його тіла є сводки. Своїм сводичом він всіх так... Бежит, как бы, бежит так до вензения, зневаля так, своим сводичом. Цело его тело есть бардо сводки. Если он есть Ананда мой, если он есть выполненный Анандом, то для чего гопи так терпим? Кришна своим пекнощем дает тили Ананды всем. Том Анандом тешимся всички в Раджабасе. Але в Лиле та Ананда часами ще явяся яко буль. Так направде тут и нема жадного терпения. Забачив пекность Говинды, може
притягнуть целый всесвят. Его лили, его цехи, мы все шалеем от того, от его, как видим его. И сейчас он прилива этот дыш сладкости через свою игру на флете. Та мелодия зачина светить во всех враджагопи. Вот вижу, что заграна на флете, и я помыслю, как припроводить тон гопи до тебе, как сделать споткание с ним. Та Ананда виповня серце Говінди і у нього появиться прагнення. Прагнення достати даршан в Раджагопі. І для того дісяй он гра на флеті. Он показує свої учуття через мелодію флету. І Радарані, слышен з том мелодії, зачина молиться до флету. О флет, прошу, już więcej не грай, już не волай мені, не мов моє ім'я. Флет Кришни ма білі цех. Махаджани мовим, що хто той, хто услыше його мелодію, бензі мислить, що флет Кришни була тільки мені. Як Радарані слыше, то вона слыше: «Радха, Радха, прийди до мені». І Радарані просить: «О флет, прошу, більш вінцей, не називай моє ім'я. Не волай мені». Твоя мелодія от ти, а ти мелодії я стратила свою родину, свой страх, свою меншизни, все стратила. Але то мовить не тільки Радарані, але кожна, яка слышит мелодії Азмуш. Не мужчина, сорі. Кожна, хто слышит дзвінь того флету, то он все тратит. Свою родину, свою... свой стыд. Не мужчина, сори, там было, а стыд трати. Родины, все тратит, уж не хочется ничего. Венц иметь. Сердце Радарані, то як найглубший океан. То... Є серце то Махабхава. Видається, що і серце так розірветься зараз. І вона мислить, що якщо я хоча ж трохи погадам зі своїми колежанками, то буде лепіше чула. Але навіть зі своїми колежанками я не можу того мовити. Для того Радарані мовлю до колежанок так укрито. Не безпосередньо, а так не може всього повідати. Тен, хто услышив флет Кришни, тен запомні о собі, о цілому світі. Сконт он, хто он, ким єст. Бактові бігнув там, де грає флет.
Słysząc ten flet, baktowie, wszyscy baktowie lecą tam. Там, где есть катха, там появляемся все бактовые. Хлеб очень сладко гра тут, и все тут идут до Вриндаваны. Все бактовые. Бактовые вечно приходили, приходят и будут приходить до Вриндаван. Пришел час зрозуметь том катхе. Мы люди того сейчас есть час Махапрабху, и он говорит: идите там, слухайте, робьте садханы и слухайте звенк флету Говинды, тешьтесь с водичем флета, и вы достанете реализации. Здесь есть день Одессе, прям бхакти аватара Наратам Дастакура. Вы видите то место, где он заставил свое тело, в каком месте, не слышу. Там есть его буйство, около того места есть ганга, текни. Ганга Нараян Такур, Сарасвати Такур, был одним из главных учнев Наротам Даса Такура. И его буйство Махапрабху, сейчас там, где в всяком месте, и буйство Радарамана, тоже там, не слышу где, в каком месте. И еще очень старожитный Шрилаграм Шила. Народ там даст акур, часами мешков в Кетуре, часами в Будуре, а часами в Гамбире, в Нилачале. Чи в якісь Кашимбаджарі, то є місце Рамкришначар'ї. Вишванатчі кварці парт? Не розумієм ніце. Не слышу. Наротам Дастакур спензав час в чотирьох якихось місцях. Там, то там, то там. І там в тим місцю є Джеванніма. И те места названы якось там связаны с ним. Те места мало кто знает о них, але они и десяй існеют. Где народ там даст акур? Где народ там даст акур? Спензал час. Зараз це місце називаємося інакше. В тим місцю Наротам Дастакура нема якихось великих святині, то дуже просте місце. Але бактові, які студіюють грантхи, вони питають о тих місцях і хочуть їхати до тих місць. Які Наротам Дастакура опустив цього, це 10-й день, його детально тело распустилось в пелне в Ганзе. А убрание его заховали, бактови заховали его убрание, и там сделали какие-то самадхи, с того там, где было, где заставили убрание. То место сейчас есть, але то, там никто не робит службы. Там, где есть главное место, где спензал час, народ там даст аккорд, и раз там лаз и поле. Ниц там нема. То есть, сейчас видимы. Олега, его хвалы и его трансцендентальность, они никогда не будут страцены. Вы можете покохать Махапрабху, товарищи Махапрабху, Гора Мандале,
Можете студировать гранхи, можете читать о лилах товарища Махапрабху. Товарищи Махапрабху, они для нас в Вриндаван отварли. И вы можете студировать их истории. Для чего ты месяц раз не служи в тех месяцах? Для того, что никто не студирует истории. Часами люди хотят то место для себя так взять. И в концу никто не дба о тих місцях і нема там служби. Люди мушуть дбати о тих святих місцях і розпрощенять хвали тих місць, чуть моц тих місць, достати преми і ласки тих місць. Бхама ніколи не може належати якомусь чоловіку єдному, бо то є трансцендентальне місце, виповнене премом. Народом Дастакурту є буство преми. Каждый, кто писал версеты про о народам Дастакуже, то его учнёве. То, что мы достались, мы саданы, то есть ласка народам Дастакура. Ласка народам Паривара. Ситха Баба с Гавардана, он тоже в народам Париваже. Он есть уродзённый, он с Орисы, сам Ситха Баба. Не из Бенгалии. Только по его ласке можем практиковать Томрагануга Бхакти. Только его ласке можем сейчас практиковать Томрагануга Бхаджан. Каждый, кто сейчас практикует, то все приели ласку Ситха Бабы. Учнёвы Шриниваса Ачарьи, его парампары, учнёвы Наротам Дастакура, Вишвана Чакраварти, он тоже с парампары Наротам Дастакура. Гурудев мовит, что забачьте, тут сом саду и махатмы, как бы они не приходили были бы пусты поля, была бы звыкла весь. Тут мешкали бы только сами коровы, люди приховывали бы сяну, была бы звыкла весь, и горы навозу были бы, навоз. Тут мешкали бы звыклые люди, але мешканцы города Деши приходят тут, робят свои садины, описуем свои реализации и теж они запрашаем еще венцы тут бактов. И забачьте, или тут мамы терас бактов. Те бактови гора мандали освенцаем то место. Те бактови показуем нам стежки горанги и стежки товарищи горанги. Мусим слухать о тим. И втеди то королевство отвожжеся нам. Махапрабху пришед до него в сне и показал ему Навадвипатхаму. И поведел, я заховал для тебя премы. Идь и возьмем. Народом Дастакур в очень молодом возрасте выжег все своего королевства, пришел до Враджи и принял схоронение Локанатха с Госвами. Не так просто достать ласку. Найперв народом Дастакур он спрятал за Локанатхом.
и благо о ласке. Только за помощью службы можно достать ласки. Напорнимо, яким спорнимо, он достал дикшу от Лаканадда с Госвами на Кешигате. Там, где есть самадхи Лаканадда с Госвами, там есть кунжа Радавинода. Але терас це Бусва Радавинода мешкаем в Джайпуре, Джайпуже. Бусва Радамадар теж мешкаем в Джайпуже, коло тих бус. Зараз та святиня називається Гокулананда, а вчесні там були Бусва Лаканадда с Госвами, Лаканадда с Госвами. І он, Лаканадда с Госвами, забачив, як старався Наратамда Стакур і дав му дікше. І живо Госвами, і Наратамда Стакур почав студіювати веди від Дживи Госвами. Лаканат Дас Госвами поведел до Наратама Дас Такура, до Шринивас Ачарьи, чтобы они шли и оповедали всем хвалы писем святых о славе имени Кришны. Мы естесь мы старые, и для того вы можете исть и научать всех о славе писем святых и Харе Кришна Махамантры. Наратам Дас Такур и Шринивас Ачарья — это одна душа в разных формах. Наратам Дас Такур чуже, он есть слугом Шринивас Ачарьи. Он говорил: «О, мой Шринивас Ачарья, о, мой пан». Радавинод, то буство, которое сами проявилось. Радавинод пришли до него в сне и поведели: «Мы пришли с Кишори Кунда. Нас никто тут не заставил, мы завше были тут». Радавинота буства такие сводки. Буства, которым служили вечные товарищи Пана Бога, то есть барцы незвыклые, барцы сладкие и ласкавые. Забачьте в Джайпуре на них. Они мают трансцендентальное свечение. Родом саданы в Тхамі можна споткати живістості Радамадави. Народом споткав самом Радарані на Кешигаті. Вона дала йому свій даршан і повідяла: «З тієї пори тебе твоє на ім'я Чампака Манджарі. Твоя служба робить конденсоване млеко. Повість то до свого Гурудева, що зараз досталось духовне тіло». І Гурудев то підтвердив. Чи Дхами, Нілача Дхама, Враджа Дхама? О, сорі, ніс не свише, тут є попросту тиві люди. Видається, що Нілача Дхама і гора Дхама так далеко від нас, але то є те саме. Коли ми наступні Бхави і Раці, то не будем выдавать, что это разные дхамы, что это один дом, что это другой дом. Как не делим мы свои очи на одно око и другое око, те отлегости одной дхамы до другой дхамы уже перестанут існить. Кто отложил для нас Навадвіпа? Шринівас Ачар'я, Наратам Дас Такур. Они робили парикрами в Навадвіпі.
И потом поехали, до не лечали. Они научали о хвалах Гуранги. По мантре Гуранги, те, что творил для нас Наратам Дас Такур. Един король украл ксёншки у Наратама Даса Такура, а потом вручил их и стал себактом сам. Наратам Дас Такур заинсталлировал 6 буст Китуридхами, и их вельбили, а поздние в ружные месяцы привезли. Джанава Такурани в Кетуридам пришла на инсталляции буст сама. Киртан Наратам Дас Такура, то яко такая пуйна према. Если кто здесь и будет спевать версеты Наратам Дас Такура, там шендзим будет приливать према. И в том Палгуне Пурниме все святовали инсталляции буств. Адвайта, Гуранга, Нитянанда пришли в Китуридхам и танчили, и спевали, когда те буства были инсталлированы. Мы не клоняемся только буствам, мы служим и бактам, вайшнавам. Каждый, кто споткал народа, народом Тастакура, все достали прембхакти. Каждый король, каждый бедный человек, навод те, кто же ображали его, все достали прембхакти. Цела гора Мандала достала его ласки. Честнее там велибили только деватов. Девов. А сейчас все достали прямо раз и по деньги власти Наратам Дас Такура. Все голили сам трансцендентальными. Теперь чудовный грант описуем. Сколько еще? Спасибо. И голили сам трансцендентальные. Каждый крок был трансцендентальным. Народам Дас Такур каждому дал нас инструкции, написал дужу баджанов, распространил киртанам. Чи я бенде мог кедесь достать ласки на Народам Дас Такура? Я свои ренцы до горы так подниму, так... И я молюсь у вас, Наратам Дас Такура. Десяй, он распустился в водах Ганги. Ганги. Он целый час молился. Я прагну в конце своего жизни быть в водах Ямуны и воевать ради Кришны. Але он отчет в водах Ганги. Ганга. Да, Ганга плыни через Навадвипе, але она приходит до Вриндаваны. Але мамы, мы в своем стежке мамы до Навадвип, ой, до Вриндаваны через Навадвипе. Неможливо пшесть во Вриндаван. Неможливо пшесть во Вриндаван, не приходим до Навадвипы. Вечером снова будем тешиться том лилом, Джей Шри Раде.